Доброго дня! Мене звати Марія Марчук, журналістка і ведуча «Медіапогляд». Повномасштабна війна вплинула на всі аспекти життя українців. Стосується це й регулювання земельних відносин. Передачу земель державної та комунальної власності у приватну наразі заборонили. Але для військових, які мають статус учасника бойових дій, інвалідів війни та сімей загиблих воїнів, можуть і роблять винятки. Погодьтеся, це справедливо. Ті, хто боронять землю, повинні її отримувати. І хоча військовослужбовці мають ці пільги і нині, отримують її не всі. Чому, що потрібно зробити, аби скористатися своїм законним правом? Та яким має бути порядок дій, ви дізнаєтеся в цьому відео. Але перед цим підпишіться на погляд та натисніть дзвіночок, аби першим дізнаватися про нові корисні відео на нашому каналі. Право на отримання військовим земельної ділянки гарантується статтею 12 пункт 14 Закону України про статус ветеранів війни, гарантії їх соціального захисту. До слова, використати її можна лише для того, аби побудувати будинок чи дачу, завести свій сад чи город. Також варто зазначити, що відповідно до 118 статті Земельного кодексу України отримати ділянку у власність можна за умови, якщо військовий не скористався своїм правом на безоплатну землю раніше, а також за наявності документа, що засвідчує його як учасника бойових дій. Але про це згодом. Давайте розбиратися в усьому по черзі. Яку ділянку можна отримати? Розміри ділянок, на які має право претендувати військовий, дуже різняться. Залежать вони від цільового призначення. І хоча в законі чітко прописано, якою має бути площа, на практиці ваша майбутня присадиба може бути і меншою. Тим не менш, саме на ці цифри варто орієнтуватися. Відтак, найбільшу ділянку можна отримати для ведення особистого селянського господарства розміром 2 гектари. Для садівництва – 12 соток, для будівництва будинку – від 10 до 25 соток і для дачі – 10 соток. Уявити ці масштаби доволі складно. Для прикладу, футбольне поле для міжнародних матчів становить майже 72 сотки. Тож фактично максимальний розмір ділянки, на яку може розраховувати військовий, дорівнює 3 футбольним полям, що, погодьтеся, досить непогано. А от середній розмір ділянки для будівництва будинка – це приблизно третя частина футбольного поля. Як отримати ділянку? Порядок дій. Переходимо до найважливішого. Як саме військовому отримати ділянку? Для початку вам потрібно подати заяву до Держгеокадастру або до органу місцевого самоврядування. Це дозволить отримати дозвіл на розробку документів із землеустрою. У заяві треба вказати приблизні розміри бажаної ділянки, а також необхідно додати графічні матеріали. Відповідь вам мають надати протягом місяця. Якщо за цей час ви її так і не отримали, варто, не зволікаючи, звертатися до суду. Відразу зауважимо, що відмовити військовому в отриманні ділянки можуть лише в разі невідповідності місця розташування об'єкта вимогам законів. Після того, як дозвіл отримано, потрібно звернутися до землепорядної організації, яка займеться подальшою розробкою документації. Зазвичай ця процедура триває до 6 місяців. Після необхідно погодити проєкт з Держгеокадастром і зареєструвати ділянку в Державному земельному кадастрі. Далі проєкт має затвердити орган місцевого самоврядування. І завершальний етап – реєстрація права власності в органах Мін'юсту чи нотаріуса. Перелік документів для отримання земельної ділянки. Зупинимося більш детально на тому, які документи учаснику бойових дій потрібно зібрати для отримання земельної ділянки. Отже, до заяви, яка подається до Держгеокадастру, потрібно також додати такі документи. Графічні матеріали, на яких зазначено бажане місце розташування земельної ділянки. Копію документа, що посвідчує особу. Документ, що підтверджує право на отримання земельної ділянки, а саме посвідчення УБД. Згода на збір та обробку персональних даних.
У разі вилучення земельної ділянки, що перебуває в користуванні інших осіб, також знадобиться погодження землекористувача. Якщо ділянку ви хочете отримати для ведення фермерського господарства, окрім всього іншого, потрібні будуть документи, що підтверджують досвід роботи у сільському господарстві або наявність освіти, здобутої в аграрному навчальному закладі. І наголосимо, що вимагати більше документів, ніж зазначено в цьому переліку, чиновники не мають права. Перелік документів під час реєстрації правовласності на землю. Ще один пакет документів необхідно буде підготувати на завершальному етапі. А саме під час реєстрації правовласності на землю державному реєстратору треба подати заяву, паспорт, рішення про безоплатну передачу землі, витяг із земельного кадастру, квитанцію про сплату реєстрації власності. Певно, як і у нас, у вас ще залишилися питання. Роз'яснити усі ці моменти ми попросили юриста. Для початку важливо зазначити, що після того, як розпочалось повномасштабне вторгнення, передачу земель з державної та комунальної у приватну власність призупинили. Навіть учасникам бойових дій на даний момент передача землі не відбувається. Тобто, як закінчиться вже цей стан, далі воно в цьому напрямку піде, так, якийсь рух? Повинно піти саме так. Як, де та як отримати земельну ділянку? Для початку цю земельну ділянку потрібно знайти. До початку повномасштабного вторгнення способи, де можна було знайти такі ділянки, їх було декілька. Перше – це на публічній кадастровій карті. Це був окремий веб-сайт з відкритим доступом, де можна було подивитися, які ділянки є вільним на даний момент. Також це можна було зробити на відповідних веб-сайтах головних управлінь Держгеокадастрів в тій чи іншій області. Безпосередньо звернутися до Держгеокадастра в області, в якій ви хочете отримати цю ділянку. Або звернутися до відповідної сільської, селищної чи міської ради, в якій ви хочете отримати ділянку. І тоді вони знаходять вільну ділянку і відповідно тоді людина. Вони повідомляють про наявність вільних ділянок. І особа вже, якщо їй якась підходить, вона подає клопотання до відповідного органу місцевого самоврядування або до Держгеокадастру про те, що вона хоче отримати дозвіл на розробку проєкту щодо відведення землеустрою цієї ділянки. Після того, як цей дозвіл надано, дана особа звертається до відповідних сертифікованих організацій, які розробляють проєкт землеустрою. Далі цей розроблений проєкт землеустрою, він має пройти погодження в тих самих органах місцевого самоврядування або у відповідних виконавчих органах влади. І земельну ділянку, яка в майбутньому має бути передана, її потрібно буде зареєструвати в державному геокадастрі, отримати кадастровий номер. Після цього всі ці документи, погоджений проєкт, витяг про реєстрацію земельної ділянки в кадастрі, він подається вже на фінальне затвердження до органу місцевого самоврядування і там уже затверджується. Після цього особа може звернутися до ЦНАПу або державного реєстратора і оформити правовласність на земельну ділянку на себе. А скільки загалом займає часу ця процедура? Загалом це займало не менше, ніж півроку. Але кожний випадок, він індивідуальний, і все залежить як від навантаженості кожного окремого органу, так і від інших факторів. Наприклад, землевпорядні сертифіковані організації, які розробляють проєкти, це приватні компанії здебільшого, і все залежить від того, як ви з ними домовитесь, наскільки велике в них завантаження. Це може бути як тиждень, так і два місяці, наприклад. Чи можуть відмовити УБД в отриманні земельної ділянки? Так, відмовити можуть, наприклад, якщо особа вже раніше скористалася своїм правом на отримання земельної ділянки. Також можуть відмовити, якщо є якісь юридичні неточності в заповненні клопотання чи не подані якісь необхідні документи. Були такі вже приклади і чи багато таких? Так, звичайно, такі приклади є, їх вистачає, тому завжди рекомендую скористатися сторонньою юридичною допомогою в цьому питанні. Це додатково може зекономити
час. Чи може затягнутися процес передачі земельної ділянки і в яких випадках? Процес передачі земельної ділянки, в принципі, може затягнутися на будь-якому з етапів. Якщо говорити, наприклад, про перший етап отримання дозволу на розробку проєкту землеустрою, то тут затягнути можуть в тому, що можуть не виносити ваше клопотання на розгляд сесії. І таким чином не буде воно і не розглядатися, у вас не буде не позитивного рішення і негативного не буде також. Просто буде процес затягування, скажімо так. Тому з цим боротися вже важче, тому що немає ніякого рішення, яким вам відмовили, яке можна скаржити. Тут потрібно оскаржувати саме бездіяльність. Також ключовим моментом є те, що в цьому випадку не діє так званий принцип мовчазної згоди. Якщо від державного органу немає відповідей, значить він не заперечує в питанні отримання земельної ділянки. Цей принцип не діє, тому тут необхідно буде вже вчиняти якісь дії і оскаржувати, ймовірно, бездіяльність. А як саме оскаржують, звертаються? Так? До суду. До суду саме, ось з юристом, адвокатом, да, відповідно, тоді. Це можна зробити або самостійно, але, звичайно, більш кваліфіковано це буде, якщо звернутися до адвоката чи юриста. Чи можливо пришвидшити процес отримання земельної ділянки для учасників бойових дій? Якихось особливих скорочених термінів розгляду заявок саме учасників бойових дій не передбачено. Варто зауважити, що якихось особливих скорочених термінів розгляду для заяв від учасників бойових дій не існує. Все дуже індивідуально і залежить від багатьох факторів, таких як навантаження державних органів, скільки заяв у них на розгляді, скільки раз в місяць проводяться сесії місцевих рад і іншого. Тому теоретично скоротити це можна, але це все дуже індивідуально і залежить від рівня навантаженості тих органів, які розглядають кожне це питання на своєму етапі. Якщо інформація в цьому відео була корисна для вас, діліться ним із своїми друзями. А також обов'язково підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки, тисніть на дзвіночок. Слідкуйте за медіапогляд в усіх соцмережах і пропонуйте теми для наступних програм у коментарях під цим відео.